останнього не знали, чи вдасться влаштувати випускний за 25 кілометрів від лінії фронту. Вікторія Доценко, мати вихованця одного з дитсадків, що у Запорізькому районі, каже, 2 роки їхні діти навчалися дистанційно і майже не спілкувалися з однолітками. Тож вирішили організувати їм справжній випускний. Тому що в такий час у нас і так немає ніяких свят. Переживаємо, але хочеться запам'ятати цей час. Для дітей це було радісно, вони хотіли цього свята, тому що дуже рідко збираються разом. Це один з 4 дитячих садків у громаді. Через ворожі обстріли перебувати дітям у садку було небезпечно, тож організували навчання онлайн, розповідає директорка Тетяна Цьопа. Ми довго наважувалися на цей крок, проводити цей випускний чи ні, але з батьками вирішили провести, бо це діти, це наше майбутнє. І якщо не зараз, то коли? Разом з вихователями діти готувалися до свята близько 2 тижнів, каже Тетяна Цьопа. Під звуки повітряних тривог для свого першого у житті випускного вчили танці та вірші. Шановні гості, мами і тата, сьогодні будемо святкувати, пісні, вірші розповідати. Адже у вас сьогодні свято. Скільки ти часу витратив на те, щоб вивчити вірші? 5 хвилин. Ми там ще танцювали, потім там шари хлопнули ми, там їх хлопали ногами. Потім пускали бульбашки нам, а ми їх носиком лопали і ногами. 20 вихованців старшої групи отримали диплом випускника, а тепер готуються до школи. Чого буде найбільше не вистачати? Іграшок, танців. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.